Як ішли ми у вільний світ, that світ, до Америк, до Європ, бат стоп, хтось гидотний на шляху, бат ху, йдить немитний нам союз, bad news, а у НАТО кажуть, who's there, вас не приймуть в наш альянс, no chance, бо народ обрав ваш сам, that scam. Їдіть назад в свій СНГ. Еге. Ми не в НАТО і не в ЄС. In S. А Росія тисне жме. Nightmare. Залишається маршрут Інвуд, де вже чистить партизан Олдган. Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні актор, літератор, автор і виконавець пісень пан Кирило Булкін. Вітаю вас, пане Кириле. Вітаю. Почали ми з такої соціальної теми одразу. Ви знаєте, це, очевидно, не дуже популярний жанр зараз, ну, на естраді або в шоу-бізнесі. Чому, на вашу думку? А що значить популярний? Власне кажучи, популярний часто це те, що ми називаємо попса. І в негативному сенсі для мене теж попса несе якийсь негативний відтінок. І хочеться не популярне співати, а те, що є всередині. Іноді це лірика, а іноді це відгук на якісь явища нашого життя соціальні. Так, що ви досить жартівливо проспівали про, в принципі, ну, такий вибір цілої нації, або можливість чи неможливість того вибору. Вважаєте, що, ну, це така можлива форма зараз? В Радянський Союз було популярно езоповою мовою говорити про щось. І не тільки в радянських, в будь-яких імперіях, диктатурах і так далі. Ну, а чому ні? Якщо вже ми... Ви знаєте, ну, це відомий анекдот про те, коли там іде завойовник і все село забрали, всі там у них корів останніх, що вони потім повертають, що вони роблять? Плачуть, ні, давай ще там все зерно забрали вже з комор, вже наче нічого не залишили. Не свого посланника посилає, що вони роблять? Та плачуть, ні, давай ще. Ну все вже винесли, там меблі, що вони роблять? Сміються. Ну, значить, вже все можна залишити. Заспокоїться. Так що вже десь сміємося. Але у мене серйозні теж є пісні. Взагалі є, ну, я не знаю, чи це міф певний, чи такий стереотип, що українці – нація, яка не дуже сміється, а постійно плаче, зокрема, у своїй творчості. От ви вважаєте так? Ні. Я думаю, чому? Це придумана якась така штука? Може, десь і нав'язувана. Так, я дуже серйозно ставлюся до сумних пісень, наприклад. Але не слід забувати, що поряд із сумними є дуже багато героїчних пісень. До речі, одна з моїх програм, з якими я от в школах виступаю перед старшокласниками, це програма української героїчної пісні. От, і це від часів давніх і до часів повстанської армії, і до теперішніх часів дуже суттєвий пласт, так би мовити, нашої культури. Зараз ви, очевидно, більше часу працюєте в театрі. Ви є і актором, і директором театру Володимира Завальнюка «Перетворення». Так по-курбасівськи звучить «Перетворення». Саме так. Є щось спільного тут в прийомах роботи? Я думаю, безумовно, тут є зв'язок з Курбасом. Це саме курбасівський термін. І це те, що можна розуміти як метаморфоза. От, і це, власне, Володимир Завальнюк, як режисер, повернувся до цієї назви. Він створював давно колись театр під такою назвою. Уже останні 2 роки, коли ми разом працюємо, створюючи цей театр, без слова «перетворення» воно було. Тепер ми вирішили знову до нього повернутися, бо це все-таки щось дуже суттєве для нас означає. І, на мій особистий погляд, Володимир Завальнюк, як режисер, є одним з найбільших в Україні продовжувачів лінії Курбаса, саме в українському театрі, оцієї лінії «перетворення». І водночас це лінія європейська. Власне, що таке Курбас? Це європейський театр в Україні і український театр як європейський. От коли його вбили, Курбаса, то нам стали нав'язувати шароварність і меншовартість.
От і це спроба повернення. Зачепили дуже очевидно болючу і страшну тему для українського мистецтва загалом і для театру, зокрема. От глядач зараз хоче повірити в те, і чи вірить в те, що український театр – це частина європейського театру? Ви знаєте, я думаю, що глядач – це така широка тема, широке поняття. Чи є загалом глядач як такий? Є конкретна людина, до якої ми звертаємося. Може бути людина дуже фахова, яка знається на театрі, і вона зрозуміє щось більше з того, що саме в театральних, якихось тонких-тонких речах робить Володимир Завальнюк. А є інший, хто там написав теж десятки, сотні статей, але він закритий просто якось от серцем, і він це не сприйме. А є людина, яка взагалі каже, я зовсім нічого не розуміюся на театрі, я там один-два рази за життя, але я настільки серцем сприймаю це, що ви робите. Так що, бачите, тут по-всякому буває. Тобто не можна таврувати всіх однаково. Що зникло із вбивством Курбаса, на вашу думку, в театрі? Чому він був, і навіть ім'я його, боюсь помилитись, до кінця 60-х, початку 70-х років, в принципі, і не дуже вживалося? Та, власне, я думаю, що і до Незалежної України його ім'я замовчувалося. Чому небезпека? От по-людськи. Людина працює в театрі, начебто це ж не ідеологічний фронт, хоч тоді він таким вважався. А в чому небезпека десятків, сотень українських митців, які, власне, гордість будь-якої нації склали би? Стус, він що був? Політиком? Ні, він поетом був. Його життя – це абсолютно окрема річ. Але багато хто просто творив. І чомусь треба було зробити з української нації щось меншу вартісне. Може це в тій лінії, коли взагалі заперечувалося існування України як окремої держави, нації, аж це щось таке там Малоросія. От заради того, щоб представити Україну як Малоросію, яка от щось таке от має, там ті борщі, шаровари, от і все, їй більше не треба свого мати. А це абсолютно європейський пласт культури, і саме це в театральній сфері було втілено Курбасом. Мабуть, тому його і вбили. Це було і страшно. Добре, ви були студентом фізичного факультету нашого Київського університету імені Шевченка. Я знаю, що ви навіть були аспірантом Інституту теоретичної фізики. Фізики і лірики, прямо це який конфлікт у Совєтському був Союзі. Це такий. Майже штамп. Майже штамп. Фізик і лірик. І потім я прочитав за власним бажанням, покинув навчання в аспірантурі і зайнявся театральною діяльністю. Що сталося? Та сталося просто не повернення, а прихід до себе такого, яким я є. Тому що є певна традиція, є якісь дороги накатані в житті, скажімо. Тобто це був вибір батьків більше? Як вам сказати? Десь так. Я жодною мірою не хочу сказати щось погано про своїх родичів, про батьків. І велика їм подяка, зокрема, за те, що намагалися рятувати мене і від якихось соціальних сфер в ті часи, коли я закінчував ще, чи починав навчання радянське. Було ясно, що це займатися чимось гуманітарним, це небезпека або бути нечесним, або бути репресованим. От вибір такий фактично був. Тому наука було якось спокійніше. І крім того, у мене наукові сімейні традиції, у мене дідусь був видатним вченим у галузі біохімії, власне, українська біохімія досі живиться його ідеї. Так, академік Беліцер. І він навіть зробив одне фундаментальне відкриття в цій науці одночасно з одним американським вченим. Він ще був зовсім молодим, це було перед Другою світовою війною. Американський вчений за це Нобелівську премію отримав. Хоча кажуть, що дідусь трохи раніше це відкрив. Це ми так трохи відволіклись. Я дійсно, в тому числі і через сімейні традиції, дуже шаную людей науки, тим більше тих, які пройшли через оці важкі часи там початку 90-х, коли взагалі ні фінансування, ні засобів. На початку 90-х ви почали займатися театром, який, очевидно, теж грошей особливо вам не приносив. Ніколи не шкодували, що покинули науку? Ні, тому що кожен має займатися своєю справою в житті. Я б в науці займав чиєсь чуже місце. Я театром захопився ще зі старших класів школи, власне кажучи, з 8-го класу, з 7-го.
От, і мріяв про театр все життя. Але щоб дорости до того, що ти маєш саме це робити, от мені знадобилося ще навчання в фізмат-школі, університеті, на фізичному факультеті і рік аспірантури. А тоді це кинув уже. Я думаю, в нас є ще можливість і нагода почути одну із ваших пісень. Сподіваюсь, про авторську пісню ми ще поговоримо. Прошу, можете виконати для нас, не знаю, щось, можливо, із нового або із класики. Взагалі, як ви ставитеся до поняття класики? Ну, в співаній поезії є вже своя класика, ну, але це смішно говорити, коли є, не знаю, там, Шекспір, Шевченко, ну, як те, що, власне, є класикою в цьому жанрі людей з гітарою, то ще, мабуть, навіть про дуже відомих рано говорити, як про класики. От. А я дійсно спробую показати пісню, яку ще не співав, і якщо ми почали з такої англо-української, то продовжу теж, але тематично, там англійських слів вже не буде, а так вона україно-американська за тематикою. То одне, то інше. Хто в селі, а хто в столиці, хто в колгоспі, хто в кібуці, вже кому якої масті ділер доля карту здасть, нас хитають хитавиці, потрясінь і революцій, і блищать перлинки щастя в хащах злиднів і нещасть. Ми колись роками скніли у безчасті та застої, та зненацька крига скресла, янгол домухнув у сурму, налетіли дикі хвилі, розгойдали людські долі. Хто з тюрми потрапив в крісло, а хто з крісла, та й в тюрму. А в Сан-Дієго величні хвилі океанські, мова флюли жуть, піщаний берег ніч іде, і вітер пінить. Солоні бризки, мов шампанське, і альбатроси гуляють пляжем між людей. Від спецназу до УБОЗа всі нас хочуть пресувати. Прагне крови податкова, і дай, все дай та дай. А наш девіз тягнути воза, і ні про що не сумувати. Робиш справу, мовиш слово, сам за все відповідай. Хай тасує доля карти, нам дедалі цікавіше. Не вгадаєш, так гойдає, завтра сума чи сума. Кось ставки на мільярди, та хіба він щасливіший? Він так само не вгадає, завтра крісло чи тюрма. А в Сан-Дієго кумедні котики і тюлені лежать на сонці, а потім гульки вже в воді. У парку пари, їх почуття вічно зелені, слова наївні, прадавні й вічно молоді. Часом хочеться злиняти, аж хапаюсь за валізи. Я, до речі, не про втечу, просто трішки задовбавсь. Що Європа нам, що Штати, зайвий клопіт через візи. Відпочину в Сан-Яремче і назад у Нью-Донбас. І не кажи мені про карму, не жалій, мовляв, сердего. Мчать роки птахи стокрилі, не йде ж він твій Грааль. Знаю, шлях мій ненамарне, а колись і в Сан-Дієго прилечу пірнути в хвилі й погуляти серед пальм. У Сан-Дієго малих ведмедиків коала, у зоопарку годують соски молоком. Тут в Сан-Дієго колись душа моя ширяла і залишила по собі біль, немов фантом, по собі біль, немов фантом. Актор і літератор Кирило Булкінг із нашої студії сьогодні. Ви автор трьох книжок і двох п'єс, якщо я правильно маю цю інформацію. Одна з ваших п'єс присвячена кримсько-татарській тематиці. Чому? Ну, п'єс, може, і більше, ніж дві. Ну, це так, офіційна така інформація. Так, ну, десь просто важко сказати, що там оце, що є п'єса, п'єса, що була. Не п'єса. Так. Дійсно, п'єса стосовно кримсько-татарської тематики, це був дуже серйозний проєкт, театральний, здійснений не лише на папері, але й на сцені. І я дуже радий, що долучився до цієї теми, тому що
дійсно, працюючи над нею, пережив біль цього народу, позбавленого своєї батьківщини, і думаю, що ми зробили чимало, просто з театральними засобами, показавши спільну історію українців і кримських татар, в якій було багато складного і неоднозначного, але щоразу, коли вони воювали, вони обидві сторони втрачали. І щоразу, коли співпрацювали і дружили, то це завершувалося успіхом і перемогами. От. І коли про це говорять не з круглих столів, семінарів, конференцій, а зі сцени, то воно йде через душу, через емоцію і набагато більше впливає, ніж всі ці теж важливі засоби, про які я перед тим сказав. І ми бачили, чули і маємо в книзі відгуків дуже теплі слова. Ви возили п'єшу в Крим? Так, ми 4 рази в Криму були на гастролях. Власне, це був такий більш широкий проєкт. Моя п'єса оця от почала його, а потім ми зробили також виставу для середніх школярів за казкою Сашка Лірника про силу характерницьку татарського богатиря Ахмеда і Грицька Кобилячу смерть. А потім для молодших ми просто взяли 2 народні казки – «Колобок український» і кримсько-татарську казку про дівчину ляльку. І це для наймолодших школярів показували. От. І таким чином ми охопили різні вікові категорії. І от в різних сполученнях цих 3 вистав 4 рази загалом були в Криму. Багато міст, сіл об'їхали і мали надзвичайно теплі відгуки. От цікаво, от як люди, ну, зокрема кримські татари, корінне населення, як вони сприймали. Бо, очевидно, про свої болі говориться у себе вдома. Ну, як ми там, вже хтось каже, носитись із своїми там голодоморами, репресіями і так далі, наче у світі більш нічого не відбувалося. І от коли інша людина тобі там співчуває, очевидно, це як мінімум приємно. От... Ну, то, так, це не просто. Тобто, це така вдячність від них, що от ми бачимо, що і ви знаєте, розумієте наш біль. А як ми, наприклад, сприймаємо роботу Джеймса Мейса, коли якийсь тільки зробив про відкриття правди про Голодомор? Ну, у нас тут можуть бути думки, що це шпигуни якісь, та, на розвал чогось. Тобто вся річ, яка робиться на благо України, часто може сприйматися дуже, дуже різнобічно. Ви, так розумію, на власному ентузіазмі багато працювали в школах, в інститутах із молоддю, власне, виступаючи перед ними із цілими циклами пісень, читання віршів наших, зокрема, шістдесятників. Теж тема начебто відома, але, напевно, до кінця не розкрита. Чим це було покликано і наскільки молоде покоління прагне сприймати от поезію цих людей і взагалі інформацію про них? Справа в тому, що молоде покоління, ну, це у мене моновистави, деякі більш концертній формі, але деякі, як суто театральні роботи зроблені, як моновистави. Тобто в мене є за Василем Стусом, є за загалом шістдесятниками, там Симоненко, Світличний та інші. От є героїчна пісня, про яку я казав. І щодо молодого покоління, я думаю, так само, як і в будь-якому поколінні, є люди більш відкриті, у яких серце відкрите. Тут головне серце. І тому вони співчувають ті же долі Стуса, які чудові. Хоча це не тільки стосується от саме цієї теми. Наприклад, вистава нашого театру є, це вже не стосується моїх моновистав, от просто є вистава «Маленький принц» Сент-Екзюпері. І от ми бачимо, наприклад, в школі імені Чорновола грали цю виставу, як там прекрасно сприймали діти. Вистава фактично для дорослих. Це, ну, вона так начебто виглядає казкою, але ви знаєте, що серйозна «Маленький казка. Принц» – це дуже серйозна казка. От. Хоча, мабуть, те, що вони працювали з у них музей Чорновола в школі, є з цим іменем, багато що їх пов'язує, і це якось привчає до більш такого сердечного ставлення до того, що бачиш. Для чого це потрібно взагалі? От героїчна пісня, от ви говорили там, якісь герої, які, ну, то, що ми бачимо в телевізорі, читаємо в журналах, воно дуже мало де перетинається із тим, про що ви говорите. От дуже важливо, що ви порівняли з телевізором і журналами. Просвітництво в будь-які часи потрібно, я думаю, завжди було і є, і буде. Але в наші часи є особлива річ, оцей наступ того, що ми називаємо консюмеризмом, споживацтвом, яке звідусіль, з екранів, з гламурних журналів, наступає перш за все на молоде покоління. І тому і ще набагато важливіше щось на іншу чашу важелів кидати, ось що ми і намагаємося робити і театральними виставами своїми, і я
окремо як частина цієї театральної роботи своїми моновиставами про тих же шістдесятників. Ось в цьому плані є також і певна різниця, бо я, наприклад, над темою творчості Стуса працюю уже понад 20 років. Починав з моновистав, це, може, такі наївні були спроби, коли ще зовсім молодою людиною був. От, і теж виступав перед школярами. І, в принципі, якщо є зміна, то це оця зміна, що з кожним роком потужніший оцей наступ, і тепер уже через нові медіа, і все те, куди зробила величезний крок техніка останнім часом, все те саме йде споживацтво, консюмеризм і мамона, золотий тілець, на молодь наступає. От. І тому, можливо, стає трохи важче цим займатися, але тим важливіше. От цікаво завжди власна дорога до цього. Я не знаю, ви киянин, очевидно, жили в переважно там російськомовному середовищі. Очевидно, до певного віку ви теж були радянською людиною. Ну, я не знаю там вашої історії, але чи була ця історія дорога Кирила Булкіна до себе теперішнього якась? Безумовно, все життя це дорога до себе теперішнього, вона продовжується, що якщо тільки на ній зупинитися. Вас щось змінило в один момент якийсь? Це там події там кінця 80-х, це якісь люди? Ви знаєте, якщо про один момент говорити, то це навіть не кінець 80-х. І це не є зміна, ну бо насправді це було, коли я зовсім дитиною був. Я ніколи не був радянською людиною за великим рахунком. Хоча я вчився в школі в ті часи, коли там все було в Ленінах і в комунізмі суцільному. І я просто прийшовши там в якомусь третьому класі, не знаю, там черговий вірш процитував, що нам задавали вчити. І моя мама не витримала просто. І завела мене в кімнату, і десь ми кілька годин говорили. Вона каже, про це говорять уже в старшому віці, але давай. І вона мені дуже багато розказала про Сталіна, про Леніна, про політв'язнів, про все. От, власне, якось це відбувалося і на вашій родині? Ваш дід був німець, наскільки мені відомо. Ні, ну це походження якесь дуже-дуже далеке. І, власне, він росіянин був, хоча кажуть, що це якесь німецьке коріння, це прізвище Беліцер. От, але прадід так само був видатним вченим, от, і він був репресований, і він загинув в концтаборі, і під час обшуку вилучили і знищили його велику монографію наукову в галузі ветеринарії, от, просто безслідно. От, так що це пройшло через кожну родину, і так само трагедія. Через, так само через нашу, так, так. От, і, ну, власне, про це не можна було говорити вголос, і навіть вдома якось про це не дуже говорили. Я тільки пам'ятаю, от коли ще зовсім маленьким був, там черговий ювілей, і йшов телесеріал «Наша біографія», де кожен рік від 1917-го з гучними там фанфарами описувався. І якраз був 37-й рік, і там знову звук цих фанфар, і ну, всі за вечерею сидять, телевізор вімкне, і тільки от дідусь вставив, перемкнув, сказав, ми 37-й рік не любимо. От такий якийсь маленький спогад дитинства. А потім багато що стало для мене на місця, от після цієї розмови з мамою, це було в зовсім дитинячому ще віці. Ну а далі поступово. Я в російськомовній родині виховувався, і потім, коли вже Україна прийшла до мене набагато пізніше, і перехід на українську мову не лише в роботі, там театральній, журналістській, але й в побутовому спілкуванні, це був свідомий вибір уже дорослого віку. Можливо, пов'язаний з тим, що ще раніше до мене прийшов Стус і поети-шістдесятники. Я бачив на свої очі перепоховання Стуса 89-го року. Це була дуже велика подія. Тобто, ну вибачте за наївне запитання, патріотами не народжуються? Ви знаєте, і народжуються, і стають. Тобто, напевно, є талант певний. Тобто, якщо в людині ця кров, там, ну, от Стус, і багато хто за Україну боровся тоді, коли це було загрозою для свободи, для самого життя, от, то ну, це певні людські якості, які дійсно споріднені з талантом і іншим мистецьким. А крім того, просто можна до цього прийти. Ось я до цього прийшов, у мене кров, ну, я вже потім знав, що краплинка українська все-таки є, але в більшій частині все-таки і зачепились. Не українська. У нас дуже мало часу, коротко, на злобу дня ще виконаєте щось для нас?
Або не на злобу дня, можливо, є щось загальне, абстрактне, красиве і вічне. Ну, дійсно, може трішки про вічне, але водночас воно і про сьогоднішнє. На травах чекання настоює штрунок душі, хай добре пройде перевірку на міцність, якість, шаленство броді, переживши в собі збережи. Солоність сльози, що пролита за право сміятись, тримай у немутності помисли й очі свої, і дозволь, щоб з обличчя панчас візажист всемогутній знімав шар по шару дитячий округлий наїд, і пізніший загострений, зболений вищер на кутні. Довкола полуда півправд і підміна понять, доба сурогатних напоїв, смаків, ідеалів, і жменька зухвальців, що в виході бурі стоять, мов протистоять поодинці ординські навалі. Поклич їх на трапезу, ймення якої любов, скажи їм слова, не затерті у частому вжитку, заглянь їм у вічі, торкни їх за плечі і знов, спитай сам себе, чи дожнив уже визріло жито, уважний слухач, чи доріс ти до сцен і трибун, шукач хліба правди, чи здатен ти сам годувати. Шаленство роки стануть добривом кинутим в ґрунт, гартований дух результатом, що заходу вартий, і буде, мов знак, знята з уст занімілих печать, і гостям по келихах трунок душі розілєш ти, і зігріє він тих, що складуть твою лицарську рать, і стане пекучим вогнем невблаганним для решти. Зігріє він тих, що складуть твою лицарську рать, і стане пекучим вогнем невблаганним для решти. На травах чекання настоює штрунок душі. На чому цей трунок може бути настояний? Очевидно, кожен період свої ці складові можуть бути, інгредієнти. От. Що таке Україна єдина? От з яких інгредієнтів складається оця Україна, якщо доречно і коректно з мого боку так казати? От для вас. От ви розповіли якусь свою історію трошки Кирила Булкіна з часточкою української крові, яка переросла, очевидно, у велику частину вашого життя. Ну, от, мабуть, з мільйонів таких часточок і складається Україна єдина. Хоча у мене був вірш з Болем про те, що все-таки вона далеко не єдина, але це, мабуть, теж наші реалії. І, зокрема, коли в цих реаліях є шлях когось до України і віднайдення своєї України, то це дуже важливо. Оці от одинички, з них і складається єдина Україна. Ну, ви вірите в те, що шляхи ці, вони зійдуться, так би мовити, до одного місця? Вірю, бо, як сказав колись Василь Овсієнко, Господь втримав Україну в кроці від прірви. Здавалося б, що вже все майже розтоптане і розчавлене, і раптом постала незалежна Україна. Потім знову щось аналогічне в 2004 році відбулося. Зараз якось важкі часи виглядають, що знову. Але, мабуть, не за тим рятував нас Господь, так от, щоб потім все-таки вона не відбулася. Я дякую вам. Це був актор, літератор, автор і виконавець пісень пан Кирило Булкін. На все добре.